жителі села Кахори і хто є з дітей. Я думаю, що всі ви в курсі, до чого ми зібралися. У нас є така ідея, вона не нова, зробити ремонт дороги нашої центральної. Ідея та виношувалась давно, але так сталося, що вона реалізуватися може десь тепер. Якщо можна, я так трохи розкажу про історію того, як вона там починалася. Ви всі знаєте, ми ОТГ, і ОТГ виділило 2 мільйони, на теперішній час 2 мільйони на нашу дорогу, на ремонт дороги. Область, по ідеї, мала додати, скажімо, там енну суму грошей, щоб зробити чи побільше дороги. Ну, поки що з області, наскільки є в мене інформація, так само нам дають тільки 2 мільйони і там 23 тисячі, наскільки Область мала добавити. Ну, то різні були чутки, різні розмови, до виборів, скажімо, одно було, після виборів зовсім інше, а в кінцевому результаті, бо я знаю, як, скільки вони дадуть взагалі. Але самі розумієте, що за 2 чи за 4 мільйони зробити нереально, скажімо, від Тухлі до Лебохори, то точно, що нереально зробити, це раптом вийде там якийсь кілометр-півтора дороги. На початках, коли йшло обговорення, що область буде додати, скажімо, кошти, була ідея така, що починати дорогу все ж таки робити від Тухлі, від повороту, бо то є одна дорога, і в принципі ніхто сильно, скажімо, з тим не сперечався, бо була така думка, що то дотягнеться принаймні навіть до мосту. І якщо так розібратися, якщо було б від Тухлі до мосту, до нашого центрального, ну, це б був великий плюс всім і ніяких заперечень не було. Тепер, коли вже дійшло до, скажімо, до виконання робіт, випливає така ситуація, що дорога зробиться раптом там кілометр-півтора. Якщо то починати з Тухлі від повороту, то можливий варіант, воно дотягнеться до знака Лебохори, можливо 100 метрів там, скажімо, поза знак Лебохори, але точно не, скажімо, не по території Лебохори. Я, наприклад, свою думку, як староста села Лебохори, висловлюю таку, що то не зовсім правильний підхід до того. По-перше, Тухля не є в ОТГ раз. Другий раз, що дорога Тухля-Лебохора то так, але все ж таки село то і інше. І наші діти, які будуть ходити чи до школи, чи до церкви, чи до все одно будуть йти по тому самому болоті, по якому йшли до тепер. У мене є моя особиста думка, і я хотів би почути вашу думку. Є 2 депутати, один, я так розумів, що не буде, бо пішов на похорон. Почути вашу думку. Моя ідея така винести до керівництва. До речі, від представники ОТГ мала так само бути, але щось голова спросився, що він у Львові, а представники, може, ще підійдуть і відповідають про це. Але моя думка така, що озвучити то і донести їм до відома, що ми би хотіли, моя думка, я хочу почути вашу, що робити від центру села, робити вниз, стане на 800 метрів, на 800, на кілометр, на 2 кілометри, значить на 2. Це буде твердо. Чому іменно я такої думки? Я думаю, що з'єднати той кусок потім з Тухлю з центральним буде легше, ніж продовжити. Продовжити то таке. Приїхав депутат, який скаже, а у вас нема дороги. Ну там може колись поможемо. А як доїхати, скаже, от тут нема дороги, а тут ви сидіть. А давай-ка то з'єднаємо вже, то ж для плюс великий, як не з'єднаємо. Я думаю, що то з'єднати, принаймні, на мою думку, буде набагато легше. З'єднання, то буде інтерес 2 сіл. Так, бо то буде інтерес 2 сіл, принаймні. Хотів би почути думку депутатів, є наші депутати. Як ви ще хочу висловити таке, у нас було прохання до ОТГ додати нам 1 мільйон грошей на цю дорогу. В принципі, та думка почута, ніхто не проти. Якщо в нас в бюджеті будуть по черзі перевиконання бюджету, той 1 мільйон нам додають. Ще паралельно у нас є 600 тисяч, скажімо, на комунальні дороги, які запланувалися робити по округах, скажімо, на 3 округи, на кожен округ по 200 тисяч. Я думаю, депутати свою думку підтвердять, але я не проти тоді, якщо ми комунальні дороги не робимо, то щоб тих 600 тисяч доплюсувати так само у ті кошти центральної дороги.
Думку депутатів, прошу Василь Матвійович. Я повністю підтримую тебе тут. І я думаю, що дійсно, якщо є, ну я дивився у Фейсбуці 2 мільйони 23 тисячі дала область, 2 мільйони ОТГ, ще мільйон ми будемо просити, тих 600 тисяч, але дорогу почати звідси, навіть вище, де місток іде до малої школи, розвертається маршрутка, так. І скільки там, кілометр, 1,5 кілометра, скільки стане, бо потім ми років 10-15 не треба. Питання, чи не заходять через міст наш ставити асфальт, тому що... Міст їхній. Один міст, який стоїть У на нас дорога Тодорівська рахується аж до верхнього Так, кінця. але той міст на балансі Тодору, що вони То все їх. Юрій Михайлович, ваш. Я не проти, нехай починають звідки. Починають тільки, щоб вже починали. Ні, Ну, моя думка така. Наша думка. Мені нема різниці. Моя думка нема різниці. Чи стукли починати, мені все одно наші Як машини немає їздять. різниці, Юрій Михайлович, Наші машини їздять через Туху. Наші машини їздять, але наші діти ходять, наші... ну, що ж- Я сказав свою думку. Ну, я так зрозумів, що вам паралельно ще буде з центру, ще буде... Так. Так. Ну ви не будете відстоювати інтерес, щоб з центру все ж таки робити? Я буду лобіювати. Щоб з центру все? Так. Ну я за що питаюся ваші? Ви будете відстоювати з центру чи тут? Я ще питаюся, ну, скажімо так, громади. В громаді є якісь, скажімо, пропозиції, що то неправильно, правильно, неправильно, як громада на то? Прошу. 100% підтримую, Василь Юрійович, дуже правильно і вважаю, що невідомо, що буде далі. Як буде ОТГ, будуть кошти, не будуть кошти. Але якщо ми дійсно застелимо звідси от від того повороту до Подорана, до тої школи, і вниз, то лишиться вже на роки і воно буде для села. А там, ми будемо далі по бездоріжжю їхати, якщо не зробимо. Але буде в селі, колись пані зробила ж до того, знищили. Знищили і знищили не легкові машини, а знищили ті, які вивозили звідси все те добро, багатство, яке належить всім. І тепер ми мусимо так само десь відстоювати свою точку зору, тому що Тухлі вони хочуть підтягнути до кінця Тухлі і початок Лебухова. Ну то теж добре, да, звичайно, ми їдемо по тій дорозі. Ми їдемо на Лебухову із Сколів, із Кая, із Києва, і всі дороги ведуть в Лебухову. Якщо так розсуждати. Але давайте почнемо звідси і вниз. І воно вже буде, скажімо так, на віки, скільки... Добре, а як відстояти в Славській громаді? А отак і відстояти треба буде. Їхати, Якщо от, мають делегувати. свої голоса, що вони хочуть, Дивіться, значить там може бути більшість, що У мене прокладає. є на рахунок того пропозиція. Для Славчан немає різниці. Так. Чи звідти, чи звідти. Я Ну, думаю, для треба будівельників... відстоювати, щоб звідси, Так, для будівельників... Якщо можна, у мене є така пропозиція, щоб ми оприділилися завтра, наприклад, чи на обід, чи після обіду, чи перед обідом, скласти з таких представників от від громади, депутати, я і ще пару чоловік, звичайно, ми 3 чоловіки не повідали, а озвучити їм, що нас було там чоловік 40 чи скільки, є відео, ми Ні, показуємо. ну оформити сьогодні протокол. Звичайно. підписи написати. Зараз нема питань. Зараз я листок паперу покладу, ми кожен підписуємося. А в кінцевому результаті я себе формулювання ми сядемо то Це сформулюємо. не є якийсь ультиматум чи що. Так. Це є просьба громади села. Просто громаді І села. чому Славчани, чи хтось чи з Рожанки, чи з Волосянки має бути проти? Але ще одне таке, з тим листом завтра, з таким протоколом громадських слухань, я попросив зараз поділитися, щоб принаймні 4-5 чоловік поїхало зі мною, щоб ми почули там думку голови, я думаю, що голова збере там ще принаймні депутатів. То не є тепер проблема, тепер запускається у групу депутатську, депутати за 20 хвилин відреагують на всю ситуацію, яка на увазі депутатів ОТГ. І абсолютно через 20 хвилин ми будемо знати результат, чи депутати наші згідні, чи не згідні. Скажімо, Славська, Рожанка і так далі. Зараз яка тоді найде зміни на статті паперу і ручки. Ключі. Я думаю, що
що буде правильно. Хто представники, хто має бажання, скажімо, під'їхати? Я би попросив, що Михайло Михайлович получиться на тої справі, як районний депутат, все ж таки, депутати наші, я думаю. Я буду, але я можу рано, так я казав. Ну, давайте определяємося, що ми завтра на, Щоб скажімо, всім було зручно. всім зручно, якщо можна, після першої на другу годину десь зустрічаємося і їдемо стався. А я до того погоджу, що Ти буде голова. погоджуєш, чи там Так, буде так, до кого так, їхати. так. Я з ними дзвонюся, чи будуть на місці, щоб вони там зібрали принаймні свої якусь архітекторів і так далі, і тому подібне, щоб ми не приїхали просто. Депутат Володимир Михайлович, ви з нами їдете? Будете. Михайло Михайлович, хто ж скаже? Роман Валерійович, ти не проти поїхати? Я дзвонимося перед другом. Ще хто? Скажем, хто має бажання, то не творить. Чи голосуємо якось, хто хоче долучитися? Де Василь Дмитро, ти Славську будеш на місці, так? Зайде з нами, то вже хтось, ще хтось. Та я думаю, що тут ми не їдемо махатися. Ну, якщо всі з'їдуть, Якщо то... треба найбільше, ми списнемо. Ну, так то зрозуміло. Але я маю на увазі, якщо всі згідні, два депутати, Дмитро Васильович і Роман Мар'янович, і Михайло. Ми голосуємо зараз пропозиції і доносимо в письмовому вигляді для керівництва ОТГ. Якщо того буде мало чи щось там, то тоді буде. Пропозицію почули всі. Хто за те, щоб, скажімо, сьогодні в Фейсбуці я написав, що то є громадські слухання. На громадських слуханнях, в принципі, є така процедура, як голосування, то не є якісь. Хто за те, щоб розпочати ремонт дороги від, так як ми оприділилися, від мосту того і вниз по селу, прошу проголосувати. Всі одноголосно дякую. Я думаю, всім зрозуміло, що якщо зараз ми підняли то питання, що тих 600 тисяч, ми так само маємо бажання долучити до тої дороги. Так що завтра комунальні дороги на той рік тоді Так, краще долучити ті гроші до центрального. Якщо у нас все зіграє, то таким макаром ми б могли зробити. Ще там питання було по контейнерах тих на пласті. Щось там, я чув, депутата кажуть, дають контейнери чи ні? Була там ідея така, поки... Ну, з ОТГ. Так. З ОТГ вирішили, що кожному депутату на округ дати контейнер на пластик. Таку сітку такий контейнер. Приймалася Чи внизу. є вже щось там з того питання, чи ні? Тому що Справа в тому, що... дуже сумно, все в ліці. Як там, ви вже вивозите 5 відсіт? Та є. Та я А так би було, вже би люди десь Я розумію, поставити тут. Питання то піднімалося, вони вже навіть було підписано, скажімо, там чи тендер, чи що з виконавцем, але, по-моєму, що щось там не погодилося з тим виконавцем, знайшли, я так поняв, цього. Зараз, напевно, що розглядають або своїми силами робити якісь контейнери, або ще переглянути. Ну, той виконавець, принаймні, який там десь запропонував свою послугу, він там захотів за контейнер щось 11 чи скільки тисяч. Ну, щось там була якась там така, я чесно не до кінця не знаю, але він там захотів якусь таку суму, що там... То винесли контейнери, спеціальні розробляли ті архітектори, що ціну загнали, що треба спеціально заказувати не на такому, на спеціалізованому заводі, а ти взяв ціну підняли. Так. Що там, і то, щоб зекономити кошти, там розглядаються якісь інші варіанти, то тоді... Якщо... І ще питання по Кашиці. По Кашиці, скажімо так, відкрито питання за Нело. Та робота, яка була від нас, від ОТГ, скажімо, і що від нас було зроблена, від нас була перша умова області зробити проєктно-кошторисну документацію з усіма погодженнями. Та робота вже вся завершена. Область зі своєї сторони обіцяла, що з екологічних коштів вони зроблять виділять кошти на ту Кашицю. Поки що, скажімо, область відморозилася, скажімо так. Там міняється влада.
Але я думаю, то якраз навіть тепер десь перед виборами може тут дуже десь проштовхувати, що у нас є, ну, скажімо, є проблемне питання, проєкт є готовий і ну, скажімо, можливий варіант, що воно десь і зрушиться з місця. Ну, ще є таке прохання, якимось чином трошки вплинути, почистити фоси. Почистити фоси, тому що дощі б'ють, все, що йде із отих доріг, і по всій дорозі вимиває. Фоси, я... Десь трубу треба поставити, десь от, допустимо, там коло Івана його. Питання в тому, що на цю дорогу ми не можемо поставити трубу. То є дорога автодору. Труби ми маємо зараз, 8 труб. Дотично маємо право. А? Дотично. Ми не маємо права через дорогу ставити, а дотично маємо. Дотично, так. Попід А там дорогу, дотично. А попід Дорогу дорогу ні. а там треба попід дорогу. Ми маємо 8 труб, а то ми можемо їх ставити на комунальні дороги. Що вона не витримає під центральним чи що? Вона витримує, але ми не можемо їх списати по трубу. Ми можемо списати комунальну дорогу, яка стоїть на балансі сільської ради. А списати на автодоровську дорогу ми не можемо. Якщо буде десь поміняти, скажімо, таким, ну, когось позичити чи як, то звичайно, що Юркович, ще по котельні ходимо, бо то щось заглохло. по котельні так само. Ну, скажімо, паперова робота вся по самій котельні, вся практично завершена. Тільки там трохи щось вийшло, задержка з землею. Десь чомусь пішли таким. Він оцінку впливу на довкілля вже пройшов, так? По-моєму, що так, там вже то все завершено. Тільки по землі, в принципі, так само там була ідея така, що в той рік воно мало би йти вже десь навіть на, скажімо, ну, запускатися в роботу, фінансування, але то трохи проблемно, бо в селищній раді все ж таки не так все гладко з фінансуванням, як в нас передбачалося. Можливий варіант, що той проект буде подаватися на наступний рік на ДФРР. І якщо ми там будемо мати співфінансування, то було б навіть дуже добре. Бо ДФРР фінансує там в районі 80%, то якщо б вони це профінансували, то ну, з державного бюджету. То одесити будуть дорогу робити, не? Ні. Екран? У нас три. На Рожанку одесити? На Рожанку робити працює. Там 10 мільйонів. Так, там є 12 мільйонів, то не 10, там є 12 мільйонів на Рожанку. Я був у Ростик казав, що 8 область дала, а 10 дала область і 2 мільйони. Ще в кого які є А питання? на рахунок земель запасу, воно щось рушиться чи воно так і лишиться все? На рахунок земель запасу приймають вже воно рішення. вже рушилось. Так, рушилося, приймають рішення. Тільки тих рішень є дуже багато і ну, заяв є там, скажімо, багато, бо там по Рожанках вже і, скажімо, не всі заяви попали на оту. Земельна сесія була, ну, земельні питання не на всі сесії виносяться. На останній сесії вже принаймні були по Рожанках ті землі. Ну і Глибокор теж вже є там, бачите, рішення, що вже ті землі з тих земель запасу давали дозвіл. Правда, ще нема механізму, ну як, нема ще нікого, хто би вже був на завершенні з тим документом, як тут будуть погоджуватися, скажімо, там в Києву, бо тут нехай йде через комп'ютерну програму, як воно буде, скажімо, робитися до кінця. Принаймні процес запущений. Якщо буде все в одного-двох, то тоді можеш робити без проблем всім. Ще в кого які питання? Дякую. Якщо немає питань, я би попросив тоді такий підпис. Завтра ми сформулюємо, чи навіть сьогодні саме сформулюємо такого ну, протокол громадських слухань і зразу то передамо голові. Василь Юрійович, а світло, коли ти будеш робити пріоритет? Як стану начальником обласного ресу, Коля, так само ще раз кажу, в нас є розроблені 4 проекти по селу, такі, як робилося по річці. У нас є розроблені 4 проекти по із заміну трансформаторів і цього. Але ну, не я не годен. Я даю папку зразу, і кожен собі вишив рішення по батьку,
А ви рішаєте друге питання. Якраз Ні, ну там, хлопці, дійсно, І там підписав, пакет і підписав, робили і якісь порядує, ступи, то там що що є. Саме було, я Це думав, ж що так. мільйон 400 по 5 дів. Ступи не люди самі трохи. Ну, так найкраще. Я колись взяв, сфотографував, кинув у Фейсбук, і зразу почали дзвонити, що добре, не пишіть, вже нічого не так. Ще ні один одному передавайте. Приїхали, обстежили, подивилися і на тому залишили. Зрештою, друге чаще. Я 4 наші проекти затверджені, ну, в нас давалося на сесію, ми затверджували, приділяли там вже де землю під трансформацію. Але коли враз звертаюся, вони кажуть, Київ не дає кошти. Ми без коштів Києва не можемо зробити. Київ Але не дає дивіться, кошти. ще хто користується інтернетом, є сторінка цього обленерго. Там можна писати запитання. Не тільки показники давати, а писати питання. Але на кожному стовпі є номер опору. Пишіть з такої, що такого опору, ще зробіть фотографію, в якому стані то опору. І туди. Це допомагає води. Хто писав? Хто писав? Борис писав на це, вони на гарячу лінію. Вчора приїхали електрики, поки утік колонізм, тут пішли Та хай лізе, хай паде, ну поки каже, я тобі підсуну. Хай паде і тоді реагування. Ну, або який вид? Якщо хтось десь на макетку, то написати, зробити макетку і сфотографувати. Ти зразу зробиш. То 2 машини прийде. Так, з драбинами всі. Принаймні, я не знаю, минулого року вони ще мали десь ступи, вони навіть казали, що не мають чим привезти ступи, я казав, що яким допомогу привезти, то вони ще і готові були. Тепер не розкажуть, що вони не мають ні ступів, ні фінансування, нічого, що вони не... Куди дівається фінансування? То люди платять стільки за світ. Ну, коли останній раз я був десь місяць чи два, ні, десь на початку травня я був у Ресі, то головний інженер мене запевнив, що в них буде десь, ну, так як з Києва, там, ну, Київ дає в лютому, то є... Організована турнея, що де Києву обіцяють. Гроші не в кишені, любові. Ну, вони так ніби не сказали, що їм буде десь, їм кошти будуть десь у червні, в липні, то вони аж тоді тут з ким там щось робити. Що таке? Комунікації, по-моєму, державні, це тільки приватна електроенергія. Комунікації до державної. Електроенергія, яка йде по лініях приватна, а лінії державні. То якраз так зробили, що держава має, ну, схему. Лінії, а хтось має гроші. Держава несе втрати, а вони тільки. І так, поки у нас, ну, скажімо, правління у нас олігархічне, то доти буде і все. Якщо поміняється правління з олігархічне на якісь там інакше, то тоді буде. А садочок дитячий? Садок дитячий у нас будівля викуплена. Так само, скажімо, зараз стоїть питання в тому, що планувалося, що зразу буде процес, скажімо, реконструкції і все, але ну, стоїть питання в коштах ОТГ, що не на все зразу є кошти. Будівля викуплена, принаймні вона вже наша, на осінь, скажімо, там поки буде тепло, то навіть хтось підготовча група може там працюватися. Тобто числитися в тих, ну, в тій кімнаті, де зараз. Шановні, якась є, щось там розглядають і олігархи, щоб зайти не тільки в Рожанку, а сюди. Якісь проекти, щось, якісь вихід, мінімальські якісь, хоч би щось. Чесно кажучи, Зайшли в Рожанку, там їм Та стало зайдіть в тісно, Рожанку, вони вже стало там тісно, землю. і тоді будуть. Вони вже там купили землю, де туди вже зайдуть. Просто так би гроші ніхто не заплатить. іменно від тої інвестора того, що зайшов у Рожанку, там би пару раз, ну, принаймні не з тими заслуженими не мали на ту розмову. В них десь є таке бачу, що не тільки в Рожанці десь розвивати, але поки що конкретно заводу охорони світла якийсь. Але
Ну, можу сказати, що є інші такі. Ну, скажімо так, хтось звертається як до старости, до голови. Є інші, скажімо, Що хтось би хотів би зайти. є, що такі То рекреаційні може зони бути такої- такий, знаєш, і сам не гамі другому не знав. Щоб Є- не поводити Ну, комусь. що кажу, є інші, які розглядають якийсь варіант у нас по будівництву, скажімо, такої навіть відпочинкової зони, як щось штучного озера із альтанками, якщо вони десь определяться з територією, тоді можливі варіанти там пишуть. Так, поки такого конкретно, щоб вже хтось прийшов і щось робив. Люди чекали всі ну, скажімо, виборів, щоб що з виборами служити. Тепер чекають після виборів виборів Верховної Ради, і так від виборів до виборів десь думають, чи вкладати гроші, чи не вкладати. Ще таке прохання, одне така ідея, я все її виношую. Ну, десь зробіть для дітей купання. Вже є екскаватор, вже є все. Ну, от, наприклад, тут, чи можна, Якщо- що там є такий. Зразу Кружок. приїде Рибнадзор, А? Рибнадзор зразу. Якщо це ви Як називати? Та ще й Екологія, Ні, ми на ріці, ми зробили там, ми зробили на ріці, коли воно при першій дощі, воно замулює і розбирає, то що робити? Ну, дай дітям навчитися плавати. проблема навіть дуже. Ну, яка є у нас один, Славську будуть мати, що наші діти туди підуть. є один, скажімо, такий потенційний інвестор, який розглядає варіант цікавий. Такого як штучного озера, там ставки, не хоче там рибу, і то, але з альтанками, з такими відпочинковою зоною. Де відбувається? А? Де відбувається? Поки він определяється, він сам десь їздить, так, якщо йому підійде, скажімо, якась територія, тоді треба говорити вже там з людьми.